Декларація ФОП на єдиному податку третьої групи. В даному випадку це за півріччя. Переходимо в свій кабінет, в розділ ведення звітності. Я посилання дам в описі. Вибираємо правильний звітний період. І створити документ. Ми підтягнемося шаблони відповідні. Вибираємо необхідний нам шаблон з кодом. Дивимось, заповняємо, чи тут чи це перший документ, чи це поправка, чи це новий документ. Це все автоматично наразі нічого не міняємо. Так як я не вношу поправку, створюю новий документ. І номер це перший. Просто натискаю створити і йдемо далі. Генерується така от декларація. Перевіряємо спочатку, чи правильно все вибрано, чи звітна, чи правильний. Звітний період. Перевіряємо всі дані, які підтягнулися автоматично. І можемо далі переходити до вже заповнення. Вибираємо потрібний вам рядок. У мене це 5%. Вводимо всю суму за звітний період за півроку в даному випадку, включно з попереднім кварталом. Так? Автоматично далі підраховується, скільки податків я б мав заплатити. Вводжу тут, скільки податку я вже заплатив за минулий квартал. Відповідно, оця сума, що лишається тут, мені необхідно заплатити її в цьому кварталі за цей звітний період. Тобто так вводиться вся сума і скільки вже заплачено. Далі тут всі поля ми лишаємо, як є. Перевіряємо дата, чи співпадає з тою, де ми будемо відправляти. Натискаємо «Перевірити». Бачимо, у мене тут є кілька помилок. Давайте їх поправимо зараз. То немає вказано кведів і кількості працівників. Тут є 0. Вказуємо кведи ваші основні. Це є комп'ютерне програмування. Для того, щоб додати квед, тут така хитра штука, треба правою кнопкою мишки клікнути по заголовку. Навіть не по заголовку, а по самому рядку. Попасти так треба, і тоді там з'явиться кнопка «Додати новий рядок». Так, і вводимо, звичайно, всі кведи, які нас цікавлять. І знову натиснемо перевірку, щоб переконатися, що все окей. Натискаємо «Перевірити». Зараз все добре. Можемо зберегти декларацію. Як бачимо, вона в статусі перевірена, тут галочка така ставиться. Треба її далі підписати. Вибираємо всі необхідні свої ключі і вводимо їх для того, щоб підписати документ. Натискаємо «Підписати». І у нас з'являється такий ключик, що вже декларація вона підписана. Далі ми її можемо відправити. Натискаємо «Відправити». І, як бачите, статус такий міняється, значок додається, що воно відправлено. Так, і тут квитанції мають ще згенеруватися. Як бачите, одна вже автоматично згенерувалася. Ця квитанція говорить про те, що документ є відправлений. І ми маємо ще отримати другу квитанцію, яка буде говорити про його успішне прийняття. Давайте рефрешнемо таким чином сторінку. І бачимо, друга квитанція вже встигла прийти. Давайте ще її відкриємо. Переглянемо. Так, пише, що пакет прийнято, що документ якби успішно прийнято, без зауважень. І, в принципі, це всі квитанції, які мають бути по цьому. Ось так досить просто подається декларація за будь-який період. Наразі це все.